Кілька століть Свято-Троїцький монастир у селі Дермань був чоловічим. Після пожежі у 1948 році монахи переїхали до Почаєва, і тут оселились монахині. Так було 12 років. У 1960 році монастир закрили. У його спорудах розмістили корпуси спецшколи-інтернату для дітей з вадами розвитку. У 91-му архієпископ Іріней, який тоді очолював Рівненську єпархію, направив до Дермані 10 монахинь із Корецького монастиря для відродження святині. Нині, будучи митрополитом Дніпропетровським і Павлоградським, блаженніший приїхав відправити святкове богослужіння. Настоятельниця монастиря ігуменя Вероніка пригадує, 20 років тому у храмі був склад, ікони зафарбовані і забілені, а у вівтарі тримали продукти. У 91-му році стала перестройка, дуже було нелегко. В общем, нас називали, що ми москалі, хоча ми всі українці. І ми такі, як я завжди говорю, не собі хату строїмо, а іменно, що воно все тут останеться на дерманській землі. Ну, це було на той час дуже незрозуміло. Ну, знаєте, що враг роду людського, він дуже суперечить цьому, бо він противник цього, щоб тут якась молітва була. Але ми благодарили Бога, ми знали, на що йдемо. Ну, ми прийшли страждати раді Христа. Господь раді нас, а ми раді Христа. Нині в обителі налічується майже півсотні черниць. Привітати їх зі святом з'їхались віряни далеко з-за меж області. Пані Наталія, наприклад, приїхала із Підмосков'я. Ми знаємо цей монастир як центр духовного образування, просвіщення. Знаємо, що сюди віками тянулись люди зі своїми скорбями, зі своїми радостями, для того, щоб попросити молитвенні допомоги людей тут підв'язавшихся. Я була тут, по милості Божій, в 2006 році. Посетила эту святую обитель и очень рада, удивляюсь, как здесь все выросло. Трудами матушки игумени и сестер. Настолько здесь все преобразовано, просто удивительно. Вітали монахинь і представники місцевої влади. Від керівництва Здолбунівського та Дубенського районів монастир отримав ікону Святої Трійці. Дякую вам за такі цінні подарунки для цієї святої обителі. Дякую за вашу постійну увагу і турботу. Матушці Вероніки, низький уклін за те, що вони роблять для цієї обителі. Ми, як влада, теж, не проходячи, як кажуть, повз, стараємось допомогти, щоб вона постійно, як і зовні, так і внутрі, але саме головне – це в вірі, духовно осороджувалась. Крім того, в честь свята та за особливі заслуги митрополит Київський і всієї України Володимир нагородив ігуменю Вероніку орденом Святої Великомучениці Анастасії. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».